Ну, давайте так, це дуже велике, грандіозне питання. В принципі, про нього можна говорити, знаєте, як то можна вічно дивитися на вогонь, на воду. От, то десь приблизно так само можна говорити про це питання. Але я спробую систематизувати. Отже, почнемо з статті Марії. Ну, скажімо так, це наша постера, ми знайомі, це є людина, дійсно, якій болить. Так, який болить, я її знаю ще з 14-го року, вона така є по своїй суті. І оце загострене відчуття справедливості в неї завжди було. Пропозиції в контексті очолити Міністерство оборони, ну, на моє глибоке переконання, очолити корумповану систему, це називається прикрити тілом Марії, прикрити саме цю корумповану систему. Тому що систему заміною однієї людини ти не зрушиш, так, як би там не було. Я, до речі, бачив сьогодні публікації того ж самого відомого військовика, там Сержа Марко, який дякував пану Резнікову і казав, що колись його роботу на зовнішній арені оцінять, а внутрішні проблеми – це наслідство від міністра Тарана. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, я вже давно говорив дуже багатьом людям, не пачкайтесь зеленим. Ну, це так виглядає, тобто не замазуйтесь, ні, замазуйтесь – це українське слово, а тут я кажу – не пачкайтесь. От я спеціально виділяю це слово. Так от, я чув заяви заступника міністра оборони генерала Павлюка, який в нас є Герой України, котрий говорив, що корупція в військоматах – це не загальнонаціональна там трагедія, це не має таких великих масштабів, то все фігня, бідні воєнкоми протистоять на хабство громадян України, котрі пхають їм гроші. Ну, звичайно, це не цитата, але це в такому контексті, я зрозумів, слова сказані генералом, Героєм України. Ще раз наголошую, місто сидіння определяє мировоззріння. Дуже прикро тут ситуація, і я знаю, що просто-напросто будуть намагатися дискредитувати в тому числі і Марію, якщо вона займе цю посаду, або прикриватися її чесним ім'ям, прикривати ті чи інші оборудки, на які налагоджені схеми. Її обставлять заступниками на кшталт там будь-якими, які, неважливо якими. Тому ця історія така, знаєте, вона досить дискусійна. Звичайно, хотілося б, щоб в нас були професіонали, чесні люди разом з командою. Бо коли ти заходиш один, то ту одну голову, то її легше всього полити лайном. Ми пам'ятаємо системи харчування, пам'ятаємо, як їх заганяли нещодавно в систему ProZorro, знову ж таки, за допомогою колектива, так? Тобто за допомогою цілого колектива волонтерів, які зайшли в ту раду, ту волонтерську при Міністерстві оборони, і спромоглися щось змінити, зекономивши, якщо не помиляюсь, там біля 6 мільярдів гривень, тільки завдяки тому, що повернули все в систему ProZorro. Знову ж таки, їх дискредитували, всі медіапомийки почали розповідати, що вони там такі, не такі, трішки вагітні чи так далі. Чесно кажучи, так працює корупція. Вона саме так працює. Прикриваючись одним, в якості бронежилета все рівно будуть робити і чудити, а того одного будуть дискредитовувати. Ця система вибудована не сьогодні, але її дуже успішно успадкувала команда Зеленського. І те, що сьогодні нам показують видимість такої антикорупційної боротьби, це, я вже неодноразово казав, це так Зеленський хоче скинути з себе оцей шлак, ну і жити по принципу «цар хороший, бояре плохіє». Хоча, в принципі, в наших громадян України досить нормальний об'єм пам'яті в голові, я кажу, хороша флешка стоїть і швидкісна, і ми добре пам'ятаємо, а хто забув, то я нагадаю, що саме цей шлак привів саме президент Зеленський. Сьогодні я не критикую Верховного Головнокомандувача, замітьте, я критикую лише поняття президент Зеленський саме в цьому контексті. В контексті корупція, в контексті цивільні моменти і так далі. Бо як Верховний Головнокомандувач, ну що, він зібрав ставку, вирішив, що людям дуже подобається звільнення, що звільнення, в принципі, це один із елементів нібито очищення. Так, тобто, і він вирішив, скажімо так, покінчити з деякими питаннями, звільнивши там 20 чи 25 чоловік, ну, обласних військових. Ну, чесно кажучи, отак от під одну гребінку всіх. З другої ж сторони, а що 25 чоловік, вони вирішають кардинальну роль в роботі цілого механізму, в якому працює 6 тисяч осіб, якщо я не помиляюсь, ну десь така статистика ходила. Ні, звичайно, але ж дуже популярно це ж прозвучало, і навіть мудрий народ почав плескати в долоні. А я знову ж таки кажу, ну звільнили їх, а підстава звільнені з Збройних сил України чи звільнені з посад? Це ж навіть не прозвучало. Ну умовно звільнені з посад і переведені десь в бойові підрозділі. Тобто якийсь підполковник стане командиром батальйона. Я, чесно кажучи, я манав би, що мої хлопці воювали би під керівництвом такого комбата, як Одеський обласний воєнком. Ну це ж абсурд. Тому ця історія. Далі, ну світ не україноцентричний, ми вже говорили і так далі. Ви знаєте, чому ми, як написала Марія, міняємо квадратні метри на тіла людей? Тому що напередодні повномасштабного вторгнення у нас було лишніх, ну,
за рахунок різних моментів, 50 мільярдів. Я не знаю, чому Резніков, будучи міністром, відмовився від фінансування, від того, щоб ці кошти передали на армію, те, про що кричали, в принципі, вся опозиція, без прив'язки до якихось тих чи інших політичних вподобань, казала, що треба видати на армію. Резніков сказав, ні, нам цього достатньо, і ці гроші передали на дороги. Ну все, а асфальт виявився не того калібру. Тому оці от провальні речі з нашої сторони, вони це ж бачать західний партнер. Ну вони ж це все наблюдають, вони це все спостерігають. І знову ж таки всі живуть ж по принципу якому? Ну рай же ж для мучеників, а не для ідіотів і придурків. Якщо ми хочемо в рай, то не треба бути ідіотами. То не треба нам асфальт. Розумієте, замість снарядів. Провалені державне оборонне замовлення, провалені закупівлі снарядів. І ми завдяки відсутності снарядів захищали нашу країну тілами. Так? Тобто, ну який довбень додумався забрати єдиний танковий батальйон з київського напрямку, який прикривав нам Київ, в той же час, коли західні партнери крикма кричали, що народ рити окопи, росіяни підуть, і з Білорусі теж, і на Київ в тому числі. Який довбень додумався забрати єдину там четверту бригаду Нацгвардії з Гостомельського аеропорта? Який довбень додумався сьогодні виправдовувати недолугу політику держави в контексті підготовки до війни тим, що якийсь сержант морської піхоти, навіть не сапер, не зміг підірвати міст, бо там якісь дроти перебили. Ну, ви уявляєте, про що ми сьогодні говоримо? До речі, там є 9 мостів, ну, одного він не зміг, а остальних 8. Ну, чесно кажучи, оці от речі, які нам намагаються вдягнути на голову через б'єння марафон, воно ж не налазить. Сова на глобус не насовується. Але тим не менше намагаються це предоставити. Ну і ще, я дуже добре пригадую інтерв'ю Юрія Луценка. Він дуже гарну тезу сказав, мені вона подобається, я не претендую на першоджерело, тому звертаю на це увагу. Коли Путін напав, і чому він напав в 22-му році, а не напав в 21-му, чи не напав там в 20-му році повномасштабне вторгнення, чому він не зробив це тоді? А я вам скажу, і я тут повністю погоджуюсь з Юрою, на початку 22-го року ми найбільш були пересралися, перепрошую, з усіма західними партнерами. От від слова абсолютно з усіма. Ми називали західні медіа фейк-ньюс для того, щоб виправдати витрати на асфальт замість боєприпасів. Тому що війни не буде. Ми перепортили стосунки з дуже багатьма західними країнами. Слухайте, я вам розкажу зараз історію, можливо, для глядачів це буде така новинка. Один із бортів, який привіз нам гуманітарку, так би мовити, у вигляді систем протитанкової оборони, приземлився в аеропорту, вийшов таможенник, каже, а де ВМДшки? Нема ВМДшки? Ні, все, ніяких, все, на склад, митний склад, все, 9 вечора, цигель-цигель, ай-лю-лю, я пішов додому. Понятно, що засадився кіпіш, в тому числі в фейсбуках, зразу підключилися медіа деякі, і вони до 9 ранку зробили все, що положено для того, щоб це все не зберігалося на складі, а роз'їхалося по військам. Але я до чого просто веду. Підстава каже, де ВМДшки? Йому кажуть, ти добню. Це гуманітарка, це не товар, який купи, продай, податки. Це зовсім інша історія.